Вітаю. І про погоду одразу, да? Можна так сказати. 19 листопада – День працівників гідрометеорологічної служби України. І в гостях у нас відповідно Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Я вас вітаю, пане Василю. Про погоду можна говорити вічно. Ми на телебаченні можемо там випускати суспільно-політичні ток-шоу, там новини видаємо щодня в прямому ефірі по 3 рази. Але всім загально відомо, що люди люблять дивитися в телевізорі – погоду. Відповідно, що це за професія така і як ви до цього прийшли? І давайте трошки поговоримо, наскільки це складно, наскільки сучасний рівень відповідає запитам суспільства, економіки, сільського господарства і таке інше. Давайте з вас почнемо. Тобто, як ви вирішили стати гідрометеорологом? Ну, рішення, не скажу, що прийшло спонтанно. Я, як це не банально може звучати, я з дитинства любив спостерігати за погодою і люблю це робити. Правда, я ніколи не думав, що мої такі дитячі спостереження виліться все ж більш серйозне, що я буду працювати гідрометеорологом, метеорологом, гідрологом. Взагалі, я закінчив Київський державний університет, тоді ще він був державний університет, географічний факультет, спеціальність гідрологія суші. Тобто я гідролог. У нас в гідрометслужбі, яку я маю честь представляти, гідрометслужба України, гідрометслужба Дніпропетровщини, це і гідрологи, і метеорологи, і агрометеорологи, і аерологи, і синоптики. Тобто ми виконуємо декілька завдань, їх десь 7 завдань по спостереженням і за погодними умовами, і прогнозування, і гідрологічний режим. Тобто ще є такий поділ на якісь там ділянки. Є такий поділ ділянки, по напрямках да, нашої діяльності. Тобто основна діяльність – це гідрометслужба. А багато напрямків діяльності, я не знаю ще такої служби, яка виконувала декілька розділів діяльності. Тобто діяльність по спостереженням за погодою, прогнозування, спостереження за річками, аерологічні спостереження – це запуск радіозондів, авіаметеорологічні спостереження, агрометеорологічні спостереження, які потрібні для сільського господарства, так необхідні, авіація, авіаметеорологія, ви почули, значить, це безпека польотів, радіозонди, зондування атмосфери на Скорому Розі, аерологічна станція, до речі, одна із 6 в Україні, яка запускає радіозонди на висоту до 30 кілометрів, і зондування атмосфери йде на міжнародний обмін і допомагає прогнозувати погоду. Да. Угу. І спостереження за забрудненням, як частина гідрометслужби, воно так історично скралось, тобто це спостереження і за забрудненням атмосферного повітря, і води в річках. Ви закінчували Київський державний університет. Зараз є якісь виші, які випускають, ну, де можна навчитися на ті різні ділянки цієї професії? Так, звичайно. Київський університет продовжує випускати і метеорологів, і гідрологів. Це і Херсонський гідрометехнікум, як коледж, він зараз, по-моєму, Одеського національного університету, екологічного університету. Це теж вищий, який випускає наших спеціалістів. І донедавна це ж був Дніпропетровський університет, в якому була кафедра гідрології, зараз її немає. Тобто частина гідрологів, які працюють, у нас декілька чоловік, це випускники кафедри гідрології, географічний факультет. Скільки людей штат працює в регіональному центрі? В регіональному центрі штатний розпис 217 чоловік, зараз десь 207. Тобто у нас підрозділи по всій області. В самому центрі регіональному на Гоголя 19 працює біля 30 чоловік. Все решта по мережі. 7 метеостанцій, 2 авіаметеостанції, 3 лабораторії спостережень. Це і підрозділи у нас є в Дніпрі, які розміщені не на Гоголя 19, а в інших районах міста. Це і сектор технічного обслуговування, тому що прилади потрібно обслуговувати. Це і калібрувальна лабораторія. Цей лабораторію спостереження за забрудненням, тобто так, така колектив... кількість людей працює для того, щоб ми там от в новинах або після новин на різних телеканалах по-різному сказали, що завтра буде там плюс 4, вітер південно-східний. От наскільки, в чому полягає робота, да? Для того, щоб оцей кінцевий підсумок був, да? Це якийсь, от, ну, не знаю, там, зрозуміло, чим займаються професори там в університеті або там якийсь працівник заводу, що роблять ви от щодня? Досліджуйте карти якісь там, супутникові знімки, не знаю. Гідрометслужба починається з спостережень. Тобто з тих техніків-метеорологів, які на метеостанціях кожні 3 години, будь-яку погоду, виходять на майданчик і знімають показання з приладів.
Якщо говорити тільки про погоду, про метеохарактеристики, у нас в центрі є відділ метеорологічних прогнозів, які, аналізуючи карти погоди, які складаються по даним натурних спостережень фактичної погоди, і прогнозні карти, синоптичні карти, математичні моделі синоптичні, складається прогноз погоди. Синоптики Дніпропетровського регіонального центру складають прогноз на погоду на добу, на другу, третю добу, і ми вже другий рік складаємо прогноз на четверту, п'яту добу. Раніше це був Український гідрометцентр. Український гідрометцентр надає консультативний прогноз по нашій області на шосту, сьому, восьму, дев'яту добу. Тобто більше, ніж на 10 діб, ніхто, до речі, в світі погоду не прогнозує. Ми прогнозуємо достатньо, ну, відділ метеопрогнозів самий такий популярний, да, тому що всі, мало кого цікавить поточна погода, ми всі її бачимо, хіба що різним галузям економіки для підтвердження тих чи інших подій, всіх цікавить прогноз. І прогноз, справжність наших прогнозів на рівні європейських норм, там від 87 до 95%. Чим більше завчасність, тим менш справжений прогноз, тому що погода дуже мінлива, останнім часом особливо. Зрозуміло. Тобто, коли ми там заходимо на оці всі погодні сайти і бачимо там прогноз на місяць, да, там, то можна собі так дивитися. Це не зовсім. Дивитися. І цим ще грішають народні синоптики, які прогнозують погоду на місяць, на сезон, на два, і тільки не уточнюють, в якій області України буде справдиться їхній прогноз чи ні. Я, до речі, не з усією повагою відношусь до народних синоптиків, але професійно про погоду – це Український гідрометцентр з його підрозділами по всій Україні. Розуміло. Ну так, зараз ви тільки не ображайтеся, дивіться, всі тварини, вони відчувають якусь погоду, а людям виходить, що треба наробити кучу якихось приладів, найняти людей, які ці прилади обслуговують, для того, щоб зрозуміти, чи буде завтра дощ, чи не буде. Ну, це так, звичайно. Ми ж професійно підходимо до спостережень і прогнозування погоди. Тобто всі дані, які ми фіксуємо, ми спостерігаємо одною ж методикою, типовими приладами, в одні й ті ж строки спостережень. Тобто ці дані можна порівнювати по всій Україні. Кожні три години там по всій Україні одночасно знімаються показання. Тобто ці дані можна співставляти. А на сайтах різних там є свої синоптики, які теж, використовуючи дані якихось їм тільки відомих синоптичних карт, математичних моделей, складають ці прогнози. Я вас слухаю, і от мені цікаво, які тенденції вимальовуються, чи досліджували ви, от, наприклад, якщо говорити про Дніпропетровську область, там, чи стали зими у нас там холоднішими, чи літо стало спекотнішим, бо знаєте, як у нас люди кажуть, ой, такого спекотного літа ніколи не було, а насправді, ну, вони це кажуть, там, згадуючи щось, а не користуючись цифрами. Відчасти люди мають рацію, тому що дійсно погода змінюється. Якщо порівнювати, мене колись пощастило, я попав на кліматичний довідник клімату Дніпропетровщини до воєнних з 1886, там до воєнні роки, то десь за 50-річний період спостережень. Я попробував порівняти його з 50-річним періодом після воєнних років, там вбрав 60-ті і до сьогоднішнього часу. То дійсно погода змінилася. Якщо до воєнні роки у нас абсолютний мінімум температури був в січні, по-моєму, 38 чи 39 рік, мінус 37, ай-ай, то після воєнні роки менше 27 градусів морозу не опускали. Зими стали теплішими, зими стали коротшими, літо стало довше. Варто згадати літо 2012 року, коли літо у нас було 180 днів від середини квітня до практично до початку жовтня. Довга тепла осінь, і вже як в правило входить така погода, як зараз, ну, коли в листопаді, в окремих днях листопада тепліше, ніж в жовтні. От в нас, ми спостерігали в листопаді середньодобову температуру повітря вище норми, десь там на 5-9 навіть градусів. Ця температура більш притаманна кінцю вересня, на початку жовтня. Клімат змінюється, і це видно. І якщо дивитись навіть після воєнні роки, то з 1987 року, самого холодного на Дніпропетровщині, середньорічна температура весь час зросте. І збільшується кількість небезпечних явищ, стихійних явищ, сильні вітри, дощі. За один дощ може випасти місячна норма опадів. Тобто в зв'язку з глобальним потеплінням, яке відбувається по всій планеті, і Україна теж його відчуває, клімат змінюється, синоптичні процеси стали більш мінливі, більш різкіші зміни погоди. Ну, і відповідно вам більше роботи. Важко прогнозується, але вже накопичений достатній і досвід, і
достатньо, хотілося б більше, звісно, даних спостережень, але ми стараємося. Ну, оце глобальне потепління, про яке всі кажуть, я не знаю, чи це до вас питання, це все-таки наслідок ну, ваша думка просто, це наслідок діяльності людства, чи це просто якісь там процеси, які відбуваються на планеті Земля з певною циклічністю? Я думаю, що на планеті Земля дійсно відбуваються процеси з певною циклічністю, ці цикли повторюються, вони якісь є більші, менші, там глобальні, вікові. Був там період малого льодникового періоду, там 17 століття. От. Але останніми роками просто надмірні виклади СО2 привели до того, що от, парниковий ефект, який в природі існує взагалі, як він не повинен існувати, але він, дякуючи, у кавичках, діяльності людини, збільшився. І температури ростуть. От у нас на Дніпропетровщині температури надто високі. Літо жарке, але вологи не вистачає. Тобто цей такий якийсь дисбаланс в природі. Хоча природа, вона прагне до рівноваги, до якогось балансу, якось але регулює, НАТО вже змінилось, і от і останні конвенції по клімату, які пропонують не збільшувати, постаратись, щоб температура середня на Землі була не вище на 1.5 градуса там, до 2030 року, тому що тоді виникнуть невідворотні зміни. Вже так говорять про кліматичних біженців. Цього не хотілося б. Да, цього не хотілося, про кліматичних біженців, про рослини, які мігрують, тварини, і до людей це теж відноситься, тому що людина шукає, ну, там, де добре, сферу свого життєдіяльності, там, де краще. Да. Якщо змінюється погода. Ну і на сам кінець, от я знаю, як святкують журналісти, як святкують свій день метеорологи. О, ось таке складне слово, я ніяк не можу. Нічого оригінального немає, є по-різному, є виходи на природу. Нам, до речі, пощастило. У нас є два професійних свята. Є 23 березня, у сусідній. У вас теж два. Сусідній метеорологічний день і 19 листопада, коли Леонід Данилович Кучма наказ його про святкування цього свята. Ну, як звичайно, ми збираємося, підводимо якісь підсумки, тим більше це кінець року, згадуємо щось, відзначаємо наших кращих працівників, ну, як звичайно. Тобто, ну, нічого особливого у святкуванні професійного. Добре, ну, я можу вас лише привітати. У нас в гостях був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. От, я таки вимовив врешті-решт це слово. Це людина, завдяки якій ми говоримо про погоду, знаємо, якою вона буде протягом 3-4 днів. Надалі все-таки вважайте, що довгострокові прогнози, вони такі собі, непевні доволі. Дякую. А люди, які працюють в Дніпропетровському регіональному центрі, я хотів би поздоровити їх всіх з професійним святом і відмітити, що внесок кожного в нас професійний задля всієї служби Дніпропетровщини і гідрометеорологічної служби України. Вітаю вас. Це була передача «Після слова» на телеканалі D1. Дивіться нас в телевізорі. Тепер ми є в цифрі. Дивіться нас в інтернеті, на нашій Facebook-сторінці і на нашому акаунті в YouTube. Мене звати Олександр Чиж. До побачення.